Друзі, вітаю вас на нашому підсумковому ефірі. Сьогодні ми підводимо підсумок 8-го періоду 2024 року. Так як ми літком бачимось з вами вперше, також вітаю вас з початком літньої пори. Що ж, від мене буде особисте прохання. Допоможіть, будь ласка, нашому відео просуватись в алгоритмах YouTube. Ви знаєте, що для цього потрібно. Спілкуйтесь, будь ласка, в коментарях, ставте вподобайки. Таким чином, наше відео ставатиме трошки популярнішим. Ну що ж, розкажу, про що сьогодні будемо говорити. Сьогодні ми підводимо підсумок 8-го періоду, тобто будемо вітати наших партнерів, які вперше досягли нових статусів. Також поговоримо про топ-10 директорів Джерелії. Пригадаємо, які програми були в 8-му періоді. Пригадаємо подарунки за цими програмами і привітаємо переможців за цими ж програмами. Також проговоримо, яка програма нас чекатиме в 9-му періоді. Готуйте ручки записувати інформацію. Що ж, далі переходимо до привітань. Будемо вітати наших партнерів, які вперше досягли свого певного статусу. І, як завжди, ми починаємо з першої сходинки нашого маркетинг-плану – це молодші менеджери. Прохання також, вітайте своїх партнерів в усіх соцмережах, даруйте їм підтримку, допомагайте. Так як наших молодших менеджерів в цьому періоді багато, я очікую, що в 9-му періоді буду вітати багато менеджерів і старших менеджерів. Не підведіть. Переходимо до привітань. Олена Валько, Світлана Цвіткова, Катерина Крамаренко, Марічка Гнідинець, Ірина Осадча, Зінаїда Журавель, Вікторія Красовська, Іванна Очко, Алла Шевченко, Яна Михайлова, Світлана Підмогильна, Світлана Дубинецька, Олег Ліщук, Вікторія Жиленко, Ірина Татарченко та Людмила Колобок. Наступна сходинка в нашому маркетинг-плану – це менеджер. І ми вітаємо, переходимо до привітань наших менеджерів Оксана Ковальчук та Світлана Дубинецька. Вітаємо вас! Наступна сходинка нашого маркетинг-плану – старший менеджер. І на цій позиції вітаємо нашого партнера Роуз Фекете. Успіху вам, дівчата! Далі переходимо до привітань топ-10 директорів Джерелії. Зустрічайте нашу непереможну десятку. 10-те місце в нашому рейтингу – Олена Гупало. Оплески Олені. 9-та сходинка – Надія Вовк. Вітаємо, Надія. 8-ма сходинка – Олена Кравчук. Вітаємо. 7-ме місце посіла Наталія Хруль. Оплески. 6-та сходинка – Оксана Блищик. Вітаємо вас. 5-те місце у Марини Гонтаренко. Оплески. 4-та сходинка – Іванна Дорош. Вітаємо. 3-те місце – Христина Галяс. Оплески. 2-га сходинка – Ірина Лабутіна. Вітаємо. І 1-ше місце у нас посіла Олена Філатова. Оплески. Дівчата, бажаю залишатися в топ-10 директорів і наступного періоду. Чекаю вас. А зараз передаю слово Анні. Від себе бажаю вам класного 9-го періоду. Ставте цілі, досягайте цілі, плануйте і виходьте на той рівень, якого ви бажаєте. До зустрічі в наступному періоді. Усім сонячний привіт! Я вітаю всіх у 9-му періоді, я вітаю всіх у 3-му кварталі. Пропоную всім активно його починати. Ну, а зараз ми продовжимо наш підсумковий ефір блоком програми. І хочу почати я з привітань наших переможців по програмі «Рекрутинг на стилі».
Сьогодні ми вітаємо учасників, які стартували в цій програмі у 6-му періоді. І вже в цьому, в 9-му періоді, наші переможці можуть забирати свій подарунок. Це брендований рюкзачок, дуже красивий. Він уже нарахований вам в кабінет у замовлення, і ви його можете забрати лише у цьому 9-му періоді. Тож мерщій робити замовлення, отримуйте свої красивезні рюкзаки, фотографуйте їх, фотографуйтеся з ними разом, викладайте їх в соціальних мережах, відзначайте нашу сторіночку, нехай всі бачать, які в нас круті лідери, які завзяті рекрутери, яку красу отримують. Отже, за підсумками періоду ми маємо 21 переможця. Робіть скріни, друзі, це дуже крутий результат. Ми вітаємо переможців: Ангіал Генгій, Хребтак Валерія, Багнюк Сергій, Блищик Анатолій, Бурнашева Катерина, Побарівська Наталія, Гонтаренко Марина, Герасимчук Наталія, Мовчан Лілія, Гріцан Оксана, Дорош Іванна, Ковальчук Оксана, Запотична Ольга, Мартинишин Марія, Голуб Ганна, Ярмоловська Христина, Кузьміч Алла, Лабутіна Ірина, Кузьміна Ганна, Яланська Марина, Кубишкіна Ірина. Ми вас вітаємо усіх, дякуємо вам за ваші результати, це було круто. Ну, а програма «Рекрутинг на стилі», вона продовжується для тих учасників, які стартували у 8-му періоді. Вони виконують умови у 8-му періоді, вже частина з них виконали, так, хто виконав в 9-му та в 10-му, а в 11-му періоді вже їх чекатиме брендований рюкзак. Отже, за підсумками 8-го періоду в програму зайшло 12 учасників. Давайте привітаємо. Хто зайшов? Батарчук Катерина, Милославська Стася, Дембовська Катерина, Дубинецька Світлана, Гончарова Марина, Городецька Інна, Тарадай Мар'яна, Мороз Мирослава, Геплер Наталія, Баленко Юлія, Маланіч Анастасія, Бень Наталія. Вітаємо вас, дівчата, і бажаємо, як зайшло у нас 12 учасників, щоб всі абсолютно виконали умови і в 9-му, і в 10-му періоді. І, звісно, отримали за це подарунок. Друзі, для наших новачків діють стартові програми, і для нових консультантів це програма «Лідерський старт». Наші консультанти мають змогу отримувати класнючі подарунки за лише виконання однієї умови. Це особистий обсяг. За підсумками 8-го періоду в програму зайшло 115 нових консультантів. Вітаємо вас і пам'ятайте, що на вас чекає подарунок – це кисневий відбілювач Oxy Power. Він уже вам нарахований, тож учиш, робіть замовлення, забирайте подарунок, пробуйте, рекомендуйте своїм друзям і знайомим. Ну, а наші VIP-клієнти також мають свою стартову програму. Для них діє програма «Клієнтська вигода». Програма також складається з 4 кроків і є, звісно, мотивуючою для наших клієнтів. За підсумками 8-го періоду в нас зайшли 45 нових клієнтів в стартову програму. Пам'ятайте, що подарунок можна забрати лише у 9-му періоді. Друзі, клієнти, вам обов'язково сподобаються акції, які є вже на сайті. Але про це трошки згодом. Наступна наша програма «Рекрутуй на SkinLab». Програма діяла у 8-му періоді. Рекрутери, які скористалися цією програмою, вже мають нарахований кешбек за замовлення своїх новачків, які придбавали від 2 одиниць серії SkinLab в одному замовленні. І давайте подивимось, скільки ж таких рекрутерів, які скористалися пропозицією. Друзі, ми маємо 12 рекрутерів, які зареєстрували 13 нових консультантів. Молодці! Так тримати. Продовжуйте реєструвати на SkinLab, так як це вигідно як для наших новачків, так і для вас. Давайте разом зараз привітаємо бурхливими оплесками наших рекрутерів.
Жабо Андріане, Жужана Бордач, Катерина Бурнашева, Городецька Інна, Дорош Іванна, Запотична Ольга, Ковальчук Оксана, Кузьміч Алла, Милославська Стася, Харчук Наталія, Ярмоловська Христина. Ви помітили, що на попередньому слайді у нас 12 рекрутерів і 13 нових консультантів. І ми щиро вітаємо Лілію Мовчан. Лілія зареєструвала 2 нових консультантів, які вже мали можливість спробувати наш SkinLab. Продовжуємо запрошувати новачків на серію SkinLab. І ви вже точно побачили супер акції для тих, хто купує на SkinLab, але знову-таки про це трошки пізніше. А ми вам, наші дорогі партнери, також рекомендуємо одразу реєструвати новачків і пропонувати їм почати знайомство з компанією Джерелія саме із серії SkinLab. І в 9-му періоді таким чином ми вам пропонуємо включитися в програму «Рекрутуй на SkinLab». Отже, умови в 9-му періоді в нас наступні. Приводьте новачка, і якщо він в першому періоді співпраці в одному замовленні придбає від 2 одиниць серії SkinLab, то ви, як наставник, отримуєте набір рекрутингових карт. Це прекрасний інструмент для рекрутингу, який завжди показує свою ефективність. У нас є структури, які дуже активно працюють саме з цим інструментом, тому я впевнена, що цей подарунок буде, адже ви знаєте, що наш фокус зараз саме на рекрутинг. Тому рекрутерські інструменти в подарунок. Отже, за замовлення нових консультантів наставник отримує 2 набори рекрутингових карт. За замовлення VIP-клієнта наставник отримує 1 набір рекрутингових карт. Я нагадую, що в наборі рекрутингових карт ми пропонуємо 5 карток на 50 гривень, якими може скористатися для знижки в своєму замовленні новачок. Детальні умови програми, друзі, ви можете побачити на сайті в особистому кабінеті умови всіх програм. І всі нюанси, всі уточнити моменти, які, можливо, не зрозумілі, тож обов'язково заходьте в кабінет і читайте умови програм. Так, наступна наша програма «Крок до зростання». Нагадуємо, що вона вже припинила свою дію на приєднання, і в 9-му періоді підтверджують крок ті, хто в неї зайшли у 8-му періоді. А зараз давайте привітаємо переможців 8-го періоду. Отже, молодші менеджери Городецька Інна, Кіс Маргіт. Менеджери Кіс Маргіт, Городецька Інна та Павланський Зіта. Переможець старший менеджер Павланський Зіта. І переможець керуючий менеджер також Павланський Зіта. Ми вітаємо таку активність Зіти, тому що це одразу декілька премій за декілька статусів. Це дуже класна можливість розвивати свою структуру і отримувати за це кратні премії, декілька премій. А зараз давайте привітаємо учасників, які зайшли в програму «Крок до зростання». За підсумками 8-го періоду ми вітаємо молодших менеджерів. Жиленко Вікторія, Баленко Юлія, Осадча Ірина, Ліщук Олег, Дубинецька Світлана. Вітаємо менеджера Фекете Рожа, старшого менеджера також Фекете Рожа. Вона зайшла одразу на 2 статуси. Будь ласка, не забудьте, старайтеся, слідкуйте уважно за тим, щоб в 9-му періоді обов'язково підтвердити свої статуси. Не забувайте приводити новачків, виконуючи умову програми, і, звісно, отримувати свої бонуси. Ну, а зараз приємний сюрприз, друзі. Програму «Крок до зростання» оновлено, її подовжено та оновлено. Я би сказала, що тут дещо спрощені умови, тож вам буде, як наставникам-лідерам, простіше про неї розказувати учасникам своїх структур, ну а учасникам буде простіше її виконувати. Тож, давайте подивимось на умови.
Вона діє в нас в третьому кварталі. Приєднатися можна в періодах з 9 по 12. Учасники – це консультанти, які до 9-го періоду ніколи не були на статусах від молодшого менеджера до гранд-менеджера або вище. Отже, умови. Потрібно вийти вперше на статус від молодшого менеджера, на старшого менеджера, на керуючого менеджера чи на гранд-менеджера. Перше. Звісно, мати ж свій особистий обсяг 20 балів, куди без цього. Підтвердити свій статус у наступному періоді. І в кожному з періодів, і коли виходиш на свій перший статус, і коли підтверджуєш, приводити хоча б одного новачка з особистим обсягом від 20 балів. Але чим більше новачків, тим ви знаєте, що, звісно, краще. Звісно, більша ваша винагорода, звісно, більший ваш бізнес зростаючий. І учасник отримає премію у відповідному відсотку від свого ОВ за попередній період. Для молодшого менеджера та менеджера ця премія становитиме 100% ОВ попереднього періоду. Для старшого менеджера та керуючого менеджера це 70% від ОВ попереднього періоду. І гранд-менеджер отримає 50% ОВ за попередній період. Що це означає? Наприклад, у 9-му періоді я вийшла на статус старшого менеджера. В мене був певна сума винагороди, певна сума мого ОВ. Так? Наприклад, це, не знаю, 490 гривень. Наприклад. Так? Якщо я отримала таку суму, і в наступному періоді я також підтверджую цей статус, приводжу новачка, тобто виконую всі умови, я отримую відповідний відсоток, якщо це старший менеджер, то це 70% від тієї суми ОВ в тому періоді, в якому я зайшла на цей статус. Друзі, у вас в особистих кабінетах на сайті є повні умови програми. Ознайомтесь, будь ласка. Також, окрім умов, там є приклади. Ми спеціально розписали дуже детально 3 приклади, 3 ситуації, які можуть бути, щоб вам було усе зрозуміло. Я хочу, друзі, наголосити на 2 речах. Перший момент – це те, що один учасник послідовно може виконувати умови на декілька статусів. Наприклад, в 9-му періоді вперше вийти на статус менеджера, в 10-му підтвердити. В 11-му періоді вперше вийти на статус керуючого менеджера, наприклад, в наступному періоді підтвердити. Тобто один раз отримали винагороду премію і другий раз отримали винагороду премію. Тобто послідовно це окей. Але за підсумками одного періоду учасник може зайти лише на одну премію. За один статус, за найвищий статус. Наприклад, якщо я до 9-го періоду ніколи не була молодшим менеджером, а в 9-му періоді я одразу вийшла на старшого менеджера, і в 10-му я підтверджую старшого менеджера, то я отримую премію як старший менеджер. Одну премію як старший менеджер, тобто 70% від свого ОВ за 9-й період. Зрозуміло? Тобто, не дивлячись на те, що я не була ні молодшим менеджером, по суті, я вийшла, так? Я не була ні менеджером, я одразу вийшла, 3 статуси перестрибнула, але я отримую одну винагороду. Тобто, послідовно можна зайти, виконати, на наступний період знову зайти, виконати, отримати 2 премії, 3 премії, скільки встигнете за період дії програми. А якщо ви заходите в одному періоді, будьте уважні, ви отримуєте за найвищий статус. В прикладах це все детально є, ви подивитесь, і я впевнена, що умови вам будуть зрозумілі і прості, якщо ж ні, завжди є супорт, завжди можна запитати в мене, в Олени, уточнити і впевнено рухатись у цій програмі. Тож включайтесь і виконуйте умови. А ми йдемо далі, і в нас програма «Активне літо». Період дії програми – це 8-й і 9-й період. За підсумками 8-го періоду в нас вже включилося 300
один учасник у цю програму. Друзі, другий крок – це 9-й період. У 9-му періоді нашим учасникам потрібно мати особистий обсяг від 70 бонусних балів. І вже тоді, в 10-му періоді, ви отримаєте ось цей чудовий набір. Це подарунок, набір із серії «Ікра», міцелярний мус для очищення та нічна маска з ліфтинг-ефектом. Так, рекламна пауза. Так, наступна наша програма – це панський клуб. Ця програма передбачає отримання кешбеку додаткового за свої особисті замовлення від 3 до 5% за умови виконання 110 і більше бонусних балів особистого обсягу. Друзі, ну а в нас закінчився, ви знаєте, другий квартал. А що це означає? Що нам потрібно привітати, ми вже визначили і зараз будемо їх вітати, топ-3 продавці у наших категоріях. Отже, почнемо із категорії продавці серії «Оселя». Отже, топ-3 продавці серії «Оселя». Зобків Галина, Кавгіч Хадіжа та Баранник Людмила. Це наші гуру з продажу серії «Оселя». Ми вас вітаємо, тримайте в тому ж темпі свої продажі, збільшуйте їх кратно, адже і вам це вигідно, і ми дуже радіємо за вас. Далі, топ-3 продавці по догляду продуктів по догляду за обличчям. Вітаємо Матвієнко Марію, Милославську Стасю та Петрову Ганну. Звісно, тут був SkinLab. Звісно, тут був Юнік. Звісно, тут була ікра розкішна. Есе, тут всі наші серії по догляду за обличчям. Дякуємо вам, що ви обираєте продукцію Джерелія, бо це дійсно український якісний продукт. А наша наступна топ-трійка – це продавці БАДів. Тож у нас найбільше купував БАДи. Це Бівен Світлана, Должко Наталія та Цимбал Олена. Я впевнена, що клієнти цих панів оздоровлюються щодня з набору наших БАДів. Молодці, дівчата! За підсумками другого кварталу нашим переможцям вже нараховані набори SkinLab серії Anti-Age. Це пептидне молочко та тонер цієї лінійки. Ну, а зараз ми анонсуємо подарунок для топ-3 по кожній з категорій на третій квартал. Отже, наші топ-3 отримують очищення та тонізацію з серії SkinLab Essence. Це проколагеновий зволожуючий гель-шоп для вмивання. Він дуже ніжний. Дівчата, я користуюсь цим засобом. В мене є як пептидне молочко очищуюче, як освітлюючий очисний засіб з серії Brilliance, так і ось це очищення на літо я собі взяла і дуже задоволена. Він дуже класно піниться, дуже м'яка пінка, дуже ніжна для обличчя. Так, а також проколагеновий зволожуючий тонер. Так, а зараз, друзі, розіграш. Ми розіграємо 3 подарунки серед нових учасників клубу ПАН, які приєдналися в другому кварталі і отримували хоч раз кешбек у другому кварталі. Маємо таких 7 учасників. Це Гойсак Ірина, Бабарівська Наталія, Баленко Юлія, Кіс Маргіт, Імедж Пірошка, Кучеренко Тетяна, вибачаюсь, та Павланський Зіта. Це наших нових 7 учасників клубу ПАН за другий квартал, які отримували кешбек. І вони будуть брати участь у розіграші 3 подарунків. Увага на екран! Це протеїновий коктейль, полуничний шейк, це нутрикомплекс для краси волосся, нігтів та шкіри серії «Розкішна формула». А також це 5 сетів. Друзі, уявіть, 5 сетів із 5 пробників серії SkinLab Essence. Це чудовий просто інструмент для того, щоб знайомити із серією SkinLab своїх
партнерів зі структури, своїх новачків, своїх знайомих, своїх рідних, своїх сусідів, будь-кого, кого ви знаєте, кому ви розповідаєте про компанію Джерелія, ви можете спробувати дати спробувати цей продукт, і впевнена, що дуже багато відгукнуться і повернуться до вас із замовленням саме на повнорозмірні продукти. Ну що, поїхали? Розіграш? Вітаю наших переможців! Ваші подарунки будуть нараховані вам на замовлення, тож робіть замовлення, забирайте подарунки і продовжуйте продавати в тому ж дусі і ще більше. Дякуємо вам. А наступна наша програма – це програма винагороди. Це програма для клієнтів, це програма для консультантів, які роблять замовлення, які рекрутують, які виходять на статуси, які заповнюють свій особистий профіль, які пишуть відгуки, і за це все вони отримують монетки. За ці монетки, накопичуючи їх, наші учасники обмінюють їх на ті подарунки, які вони обирають зі списку запропонованих компанією. Включайтесь у виконання умов та отримуйте додаткові монетки. Друзі, а ми в 9-му періоді вже запустили 4 нові челенджі. Це челенджі по лінійкам Skin Lab Anti-Age та Skin Lab Essence. Ви можете придбавати продукти цих серій і за це отримувати додатково 6 або 23 монети і накопичувати їх, додавати до свого вже наявного балансу монет і обирати собі класні подарунки. Ну а зараз на екрані ви бачите десятку наших тримачів монет на сьогодні, точніше за підсумками 8-го періоду. Ось так виглядять лідери, в яких найбільша кількість монет є. Скріньте, будь ласка, вітайте. І ми приєднуємось до вітань. Друзі, а наша програма «Подорож до мрії» вже стартувала. Я впевнена, що ви визначили свою категорію. На екрані ви бачите табличку, ви знаходите в себе в особистому кабінеті умови по кожній із категорій. Я впевнена, що ви вже визначили справді, до якої категорії ви відноситесь, і знаєте умови, які треба виконувати саме вам або ж лідерам з вашої структури. Звертаю увагу, що, наприклад, для першої категорії, для третьої категорії за умовами є 9 та 8 періодів виконання із 12. Що це означає, друзі? Це означає, що учасники категорії 1, наприклад, мають можливість не виконати умови лише 3 періоди. Да? Тобто 9 з 12. Є тільки 3 періоди, коли можна умови не виконати. Тож, якщо ви учасник першої категорії і ви у 8-му періоді не виконали умови, відповідно, у вас вже лишається 2 періоди невиконання. Тому ось чому я кажу, з цією програмою не можна зволікати. Треба одразу, як тільки вона вийшла, ще на початку 8-го періоду, коли ми її анонсували, необхідно одразу визначити свою категорію, пройтися по всій своїй структурі, взяти звіт по структурі, відкрити своїх лідерів, подивитися, хто на яку категорію може зайти, що йому треба зробити і скільки періодів, який статус тримати. Тому включайтеся в програму вже сьогодні, бо, як то кажуть, Венеція сама себе не виконає. Тож виконуємо умови і командами подорожуємо до Венеції.
І це, друзі, не 10 найкращих в рейтингу буде. Тут переможцем цієї програми може бути кожен з вас. Тому, будь ласка, вивчайте умови. Дуже уважно слідкуйте, щоб ви встигли все виконати. І відповідно для кожної категорії є період, максимально з якого можна стартувати, щоб встигнути все виконати. Майбутнє починається вже зараз, і ми наближаємо його разом. Давайте зараз подивимось, які програми в 9-му періоді для вас діють. Подивіться, це стартові програми, це програми для лідерів, які зростають сходинками маркетинг-плану. Крок до зростання. Це програма для рекрутерів, рекрутинг на стилі. Це програма подорож до мрії. Програма винагороди, програма ПАН, активне літо, рекрутуй на SkinLab, акції періоду. Дуже багато пропозицій, дуже багато інструментів компанія Джерелія надає вам як лідерам, вам як клієнтам для того, щоб ви могли будувати свій бізнес успішно. А зараз, та-дам, анонсуємо зустріч у Львові, яка пройде 13 липня з 12 до 16 години. Ми запрошуємо всіх лідерів на цю зустріч, ми запрошуємо партнерів, ми запрошуємо консультантів, ми запрошуємо новачків приєднатися до нашої зустрічі. Вона пройде у місті Львів, у готелі Оптіма Дворжець, Городоцька, 107. І сьогодні, після ефіру, ви отримуєте в гранд-менеджерський чат посилання на реєстрацію. Обов'язково, будь ласка, реєструйтеся, прослідкуйте, щоб ті партнери з вашої структури, які мають бажання, мають змогу, дуже хочуть потрапити на нашу зустріч, щоб вони також були зареєстровані. Реєстрація, звертаю увагу, що реєстрація триває до 3 липня. Будь ласка, встигніть зареєструватися, щоб потрапити на зустріч з однодумцями. Так, а поки ми всі чекаємо на зустріч, я пропоную активно долучати всіх клієнтів та партнерів на суперпропозиції, які почали свою дію вчора. Ану, напишіть у чаті, чи всі ваші клієнти та партнери вже проінформовані про мега-акції зі SkinLab та парфумами. Пишіть у чаті. А поки ви пишете, я не можу не поділитися з тими партнерами, які ще не знають про ці суперновинки. Отже, до кінця періоду в нас діють суперакції. Давайте подивимось детальніше на них. Перша пропозиція. Пропонуйте клієнтам та партнерам придбати від 3 одиниць товарів SkinLab, і вони мають змогу обрати собі будь-яку парфумовану воду зі знижкою 75%. Друзі, 75%. Це вау-знижка, це вау-пропозиція, не можна її згаяти. Або ще цікавіше, якщо купуєте повний комплекс будь-якої лінійки, SkinLab Brilliant, SkinLab Anti-Age, SkinLab Essence, тоді обираєте собі будь-яку парфумовану воду у подарунок. І додатково, в якості комплімента, обираєте собі будь-який сет пробників SkinLab. Ви, мабуть, у шоці, як ця дівчина на нашому слайді. Бо це просто захват. Це захват від такої пропозиції. Компанія Джерелія надає вам, нашим партнерам, супер можливість зростати з таким крутим інструментом, як ці запропоновані акції. Ви можете заводити новачків на ці пропозиції і паралельно виконувати яку програму? Так, рекрутуй на SkinLab. Тобто ви можете одночасно виконувати цю програму. А ваш новачок, звісно, з легкістю увійде в маркетинг-план, купивши, наприклад, всю лінійку серії SkinLab. Виконай умову першого кроку стартової програми, та ще й додатково одразу наголошую, що він входить в програму «Крок до зростання». Отже, він заходить до КП, він виконує умову стартової програми, він виконує умову «Крок до зростання». Ви, як наставник, отримуєте збільшений
товарооборот вашої структури, і ви, як наставник, берете участь у програмі «Рекрутуй на SkinLab». Ну і якщо ви зайшли ще в активне літо в минулому періоді, то ви також, роблячи замовлення, беручи участь в цій акції, також виконуєте і програму «Активне літо». Ваші дії можуть бути направлені і мають бути направлені на рекрутинг, друзі, тому що саме там закладений ваш потенціал зростання структури. SkinLab та наші парфумовані води – це товари, які гарантовано знайдуть свого покупця, адже після першого використання неможливо не закохатися в ці продукти. Використовуйте максимум сьогодні, щоб вже завтра кожен з вас зміг з легкістю здійснити свою мрію або мрію своєї малечі. Крок за кроком, дія за дією, і обов'язково вам дасть той результат, який ви собі плануєте. А на цьому в мене все, і я прощаюся з вами. Перед тим, як попрощатись, я хочу нагадати, поставити «Подобається» цьому ефіру. Я вдячна всім, хто прийшов сьогодні на ефір, я вдячна всім, хто подивиться у записі на нашому YouTube-каналі, і також обов'язково ставте «Подобається» цьому ефіру, для того, щоб нас побачило якомога більше людей. І діліться в своїх соціальних мережах скрінами, можливо, ви були, можливо, вас вітали на цьому ефірі, подарунками, які ви отримуєте. Діліться в соціальних мережах та відмічайте нашу сторіночку, для того, щоб всі довкола знали, що Джерелія – це супер крута українська компанія, яка пропонує якісний український продукт, яка дає можливість заробляти українцям сьогодні, завтра і завжди. Підтримуйте своїх, підтримуйте українське. Всім па-па, дякую.